Туристичний сезон на світі зі у розпалі. Озеро набралося води і вже доволі тепле. Попри це, охочуть скупатися одиниці. До Перлини Волині люди їдуть переважно на вихідні, коли є погода. І це важко порівняти з тим, яким активним тут був туристичний сезон до Великої війни. Коли приїжджали раніше, все було забито. Зараз просто дуже незвично, бо я звикла бачити одну картину, а тепер тут вона зовсім інша. Ярослава з чоловіком та донькою на Щацькі озера приїхали вперше від початку повномасштабного вторгнення. Подружжя з Києва. Минулого року, кажуть, про відпочинок і не думали, а нині зважилися. Дуже подобається, що тут помірний клімат, що немає такої жари, як на морі. Дитині добре, багато ягід, багато цікавого різноманітного відпочинку. Саме озеро чудове. Бо після нього немає такої стягнутості шкіри, воно мілке, воно тепле. Я взагалі не люблю однотипний відпочинок, подобається щось різне. Тобто міняти з пляжу, допустим, на активний відпочинок. Тут є де полазити, є де покататись. Відпочивати треба, бо коли просто працюєш без відпочинку, просто втрачаєш свої сили. На світі зі велика кількість відпочинкових баз і садиб, та в них і цьогоріч клієнтів обмаль. Все вільно. Заповнюваність буває на 2-3 дні максимум. Люди живуть по мінімуму, як і місцеві, так і відпочивальники, я дивлюся, ну, тому що ми бачимо все по харчуванню. Ціни ніхто не піднімав, ціни всі, навіть буває, що ціни можемо опустити нижче, тому що немає людей. У будні пляжі малолюдні, місцеві тут продають знамениті світські пампухи, є атракціони для дітей, можна орендувати засоби для водних розваг. Можна в оренду взяти катамарани, поплавати, саблі та байдарки. Масові ж розваги у Щацькій громаді через війну скасовані. Цей сезон, як і минулорічний, спокійний, без гучної музики. Та самі туристи, кажуть працівники баз, тепер відпочивають по-іншому. У нас зі східної частини України багато приїжджають. Мало чоловіків, зазвичай хто служить, але мами з дітками їдуть зараз більше нас. Діток, ніж старших людей. Ввечері, не вам скажу, немає, ні дискотек немає, ні танців, ні. Люди ввечері закриваються. Зовсім люди поміняли своє відношення до відпочинку. Через війну і близькість кордону із Білорусі у Шацькій громаді запровадили додаткові заходи безпеки, роботу бізнесу обмежили до 23-ї, а в ліс під кордоном ходити заборонено через мінування. Не відкрилися всі бази. Сьогодні багато хто відчуває, можливо, неможливість конкурувати, бо сьогодні пропозиція набагато більша, ніж є попит. Найбільше ми розуміємо, близькість до кордону сьогодні зобов'язує нас облаштовувати і блокпости, проводити додаткове обстеження людей, які доїжджають. Торік на Щацьких озерах, за підрахунком місцевої влади, відпочило близько 60 тисяч людей. Цього року очікують не більшу кількість туристів. До Великої війни тут приймали понад 200 тисяч відпочивальників. Для місцевих жителів літній туристичний сезон – чи не основний заробіток. Чекаємо гостей, смачно готуємо, всіх пригощаємо, хай приїжджають, будемо дуже раді. Хай люди відпочивають, ціни по домовленості. З Волині з Вірою у перемогу Сінчана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».